Доброго вечора, шановні глядачі. Це «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні в ефірі ми поговоримо про перекриття розбитих доріг Миколаївщини. Чи повернуть Миколаївщині відібрані кошти? Наскільки справедливі ствердження урядовців про неефективне використання дорожніх грошей? Та які перспективи відремонтувати дві найгірші за станом траси на Кропивницький та Дніпро? І гість сьогоднішньої нашої студії – Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашого ефіру 47-74-72. Отже, сьогодні у двох районах Миколаївщини люди перекрили одразу дві траси державного значення – Н-11 і Н-14. Це якраз на Кропивницький і на Дніпро. Вимога повернути гроші, які Кабінет міністрів України передав на ремонт доріг в іншу область. Тож, прошу відеоматеріал. Жителі села Восіяцьке Іланецького району перекрили трасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. І обіцяли ж, приїжджали в апрелі, обіцяв, що в июлі почнуть робити. Ну, що вони зробили? Насипали мост, щоб війну строїли. Отой. Скоро поламається. Там же ж трещини вже що. Обіцяли, що об'їзну дорогу робити. Траса залишається перекритою і в ці хвилини. Сьогодні ж відбулось перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Цю трасу розблокували о 13:40. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть іншій області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Р-50, тобто Н-11, 255-260, для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року. Шановні глядачі, якщо ви маєте запитання до нашого гостя або вони з'являться у вас, телефон, сьогоднішній телефон нашої студії 76-92-33. Тож телефонуйте, ставте свої запитання Михайлу Талпі. Отже, ви сьогодні особисто були присутні на цьому мітингу, на цьому перекритті дороги. І навіть у мережі Facebook є фотографії, де ви разом з головою Миколаївської обласної ради стоїте з плакатом і ще люди там вже ж були з плакатом Н-14 «Чекаємо на прем'єра». Ще досі заблокована траса, тобто не пускають машини люди. Так, ви знаєте, дійсно, я тільки повернувся з Н-14, і ви знаєте, для звичайної людини це стрес доїхати в одну сторону, потім доїхати в іншу сторону, то можна сказати, що я сьогодні відчув на собі два стреси за один день, і дійсно, люди до сих пір стоять на перекритті дороги і не пускають транспорт, окрім рейсових автобусів, швидкої допомоги, машини МЧС, от, і чекають відповіді від прем'єра Гройсмана щодо тих коштів, які були вилучені з дороги Н-14, а саме 300 мільйонів гривень. Люди реально збираються ждати прем'єра, поки він приїде і щось пообіцяє або поверне нам ці кошти? Я вам скажу, тому що сьогодні в СМІ багато було опубліковано різної інформації. Я особисто там був як депутат обласної ради, хоча мені там приписують, що я туди поїхав як голова партії «Солідарність». Абсолютно ні, просто депутат обласної ради і голова Вікторія Вікторовна Москаленка поїхала теж до людей. Чому? Тому що насправді люди відчаї. І не можна сидіти, скласти руки, дивитись на всю цю ситуацію. Адже, ви знаєте, в нас досить терплячі люди, і дійсно, коли в квітні місяці вони перекривали дорогу для того, щоб зрозуміти, щоб хоча б якісь рухи почались в ремонті цієї дороги, їм пообіцяли, що ось 300 мільйонів, пройдуть всі тендери, всі процедури, і буде побудовано для вас в цьому році 11 кілометрів нової бетонної дороги. Тому, звичайно, люди чекали. І коли вчора у селі Восіяцькому була сесія районної, Яланівської районної ради,
Ми, як депутати, були запрошені, близько 10 депутатів були присутні на сесії. Звичайно, люди задавали питання, на які, на жаль, сьогодні ні голова обласної ради, ні депутатський корпус. Ми не можемо дати відповідь на ці питання. Чому? Тому що дорога державна. Н-14 державного значення, кошти з державного бюджету, постанови Кабінету міністрів, то як ми сьогодні можемо знати, що в голові, чи що в стратегії, чи в новій стратегії в лапках сьогодні в урядовців чи профільних міністрів саме по Н-14. Тобто, якщо ще там влітку ми розуміли, що є 300 мільйонів і буде 11 кілометрів бетонної дороги, то зрозуміло, що сьогодні ніхто дати відповідь конкретно людям не може. Тому, звичайно, людям увірвався терпець, люди вийшли, і чисто по-людськи я їх розумію. В нас, до речі, є коментар від прес-служби Миколаївської обласної ради, якраз коментар Вікторії Москаленко, голови Миколаївської обласної ради. Прошу. Останнім тижнем багато було закидів саме на обласну раду, в тому числі, що це ми винні в тому, що не проводиться ремонт національної дороги. Тому я тут для того, щоб сказати правду людям, що, на жаль, ми дійсно не маємо повноважень це робити. Це дорога, власник якої Укравтодор, а Укравтодор підпорядковується Кабінету міністрів. Тому ми хочемо сьогодні тут з людьми запитати в уряді і запитати у пана Гройсмана, у пана Новака, голови Укравтодору, перше, коли все ж таки ремонт буде, чому по всіх пріоритетах дорог ця на останню чергу залишилась, і ми будемо підтримувати людей до останнього. Сьогодні тут з народом, тому що ця проблема нам болить, як представникам регіональної влади, і жаль, що ця дорога національного значення, а уряд на неї не звертає увагу. Ми зараз якраз домовляємося про ту робочу групу, яку вчора підтримали Єланівська районна рада, голови сільських рад Восіяцьке і Водіна Лоріна, депутати районної ради, депутати обласної ради Талпа, Бондар, я особисто. Можливо, буду просити підтримати нас, народних депутатів України, тому що вони сказали про це, але сьогодні вже чомусь всі далі не борються цю проблему. І я думаю, що зараз вирішуємо, напевно, завтра вранці виїжджаємо до Києва. Отже, взагалі на акції протесту приїхали депутати, приїхала голова Миколаївської обласної ради. А чи були присутні хтось із співробітників чи керівництва служб автодоріг Миколаївщини? Ну, ви знаєте, я не бачив нікого з керівництва точно і немає що. Тобто я нікого не бачив. Я бачив простих людей, я бачив депутатів районної ради, я бачив сільських голів, депутатів обласної ради. От і все. Тобто від облавтодору нікого не було? Чи служби автомобільних доріг? Я не бачу. Я зрозуміла. Вчора у голови обласної ради Вікторії Москаленко відбулася невелика дискусія, переписка на Фейсбуці із заступником міністра інфраструктури України Юрієм Лавренюком. Він розповідав про модернізацію злітної смуги в Одеському аеропорті, а Вікторія Москаленко запропонувала йому проїхатись трасою Кропивницький-Миколаїв. Заступник міністра відповів, що, мовляв, самі винуваті, затягнули до осені, і питання не до нього, але порадив забезпечити належний громадянський контроль на місцевому рівні або повчитися в інших регіонах, у яких, на диво, все виходить. Ваша думка щодо цього коментаря? Я вам скажу, для того, щоб розуміти всю суть цієї ситуації, яка склалася, треба знати передісторію взагалі історії Н-14. Так от, багатостраждальна наша. Почнемо з самого початку. В 2015-16 році уряд приймає рішення будувати на території Миколаївської області, а саме траси Н-14, експериментальну дорогу з бетону. Тобто уряд приймає для себе таке важливе рішення. Це перше, зафіксували. Уряд приймає рішення побудови бетонної дороги. Наступне. В 2016 році на переговорах з Світовим банком щодо залучення кредиту в 560 мільйонів доларів, голова уряду говорить, що в нас є стратегія будівництва доріг, і ми хочемо з'єднати сьогодні Львів і Херсон по наступному маршруту. Маршрут мав бути такий: Львів,
Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Кіровоград, Кропивницький, да? Миколаїв, Херсон. Тобто був такий маршрут, є купа документів, скрінів, що саме такий маршрут був на уряді опублікований і переданий нашим партнерам, які мали відкрити кредитну лінію в 560 мільйонів доларів. Після того, за декілька місяців, маршрут з невідомих причин був змінений. А саме, від Львову до Умані все лишалось так само, а від Умані вони пішли не на Кропивницький, а на Одесу, а від Одеси вони пішли на Миколаїв і потім на Херсон. Тобто обійшли? Обійшли дорогу Н-14. Звичайно, виникає логічне запитання. Друзі, у нас від Умані до Одеси є нормальна дорога. Друзі, у нас від Одеси до Миколаєва теж є нормальна дорога. Навіщо ви нормальні дороги змінили маршрут на нормальні дороги, а ті дороги, які не проїзні, ви їх вилучили. І тоді ми, як депутати обласної ради, дуже швидко зорієнтували, зібрали позачергову сесію, звернулись до уряду, де попросили наполегливо, щоб замінили все ж таки Умань-Одесу-Миколаїв на Умань-Кропивницький-Миколаїв. Тому що тут є проблема, тут є катастрофа і в цьому є логіка. Але, на жаль, до нашого звернення не дослухались. Тобто, зрозуміло, да? Перше, уряд хоче побудувати бетонну дорогу. І друге, уряд змінив свою стратегію щодо кредитних грошей. Тобто, фактично, уряд сьогодні мав би сказати, ми будуємо дорогу від Львову до Умані. Від Вінниці в одну сторону і від Вінниці в іншу сторону. Тоді б це було чесно, і люди б це зрозуміли. Але якщо ви анонсуєте Львів-Херсон, то, вибачте, це ж смішно, коли ви залучаєте туди Одесу і Миколаїв по тому маршруту, де є нормальна проїзна дорога. Це перше. Друге питання. Тобто, в чому я бачу? Якщо я вважаю, якщо ви вирішили зробити такий пілотний проект з бетонною дорогою, то для вас це як перлина, для вас це важливо, і ви маєте перш за все тримати руку на пульсі. Як проходить проєктування, як проходить експертиза, як проходить тендери. Правильно чи ні? Так, тобто вже. Люди мають тримати руку на пульсі. І якщо в 16-му році нічого не відбувалося, потім нам обіцяли в 17-му році, нічого не відбувалося. В 18-му році ми чекали, що хоча б ці 300 мільйонів ми освоїмо. І знову уряд нам говорить, що ви не справились. Але в мене питання, а де заблоковані сьогодні 300 мільйонів, які в нас вилучили? Де вони заблоковані? Вони були заблоковані в антимонопольному комітеті. Тобто, окрім 100 мільйонів, які в нас, майже 100 мільйонів, які в нас зараз забрали, ще 300 мільйонів було суто на цю трасу виділено в рамках цього проєкту. Ну, це ми говоримо про одні ті самі гроші. Так, це ж ми говоримо про одні ті самі гроші. На дорогу Н-14 було виділено 300 мільйонів. І вони сьогодні заблоковані в антимонопольному комітеті, тому що тендери пройшли, все йшло до того, що просто нехай підрядник, який перемагає, працює. Треба розблокувати було в антимонопольному комітеті, але ніхто не розблокував. І я одразу приведу приклад 16-го року, який відбувся на Миколаєві. В 16-му році, коли будувалась Н-11, ремонтувалась в капітальному ремонті, у нас була схожа ситуація, теж були заблоковані тендери на рівні антимонопольного комітету. Але чомусь тоді уряд проявив сильну позицію, і розблокували. І ми в 16-му році побудували 11 кілометрів нової дороги на трасі Н-11. У мене запитання, чому сьогодні ви не розблокували? Розумієте? І останнє. Знаєте, такий, як я б не сказав би, що це інсайт, це була досить цікава і відома інформація, але все ж таки, треба просто всі пазли складати разом. В 2017 році перед прийняттям бюджету взагалі прем'єр-міністр анонсував, що 1,6 мільйонів плануємо виділити на дорогу Н-14. Він це писав і в Фейсбуці, він це писав там в переписці з Мачановим, якщо ми знаємо, таким блогером, так? І відомою людиною, і казав, що ми будемо будувати Н-14. І дійсно в проект бюджету, я знаю просто цю інформацію, тому що я спілкувався з народними депутатами, в проект бюджету 2018 року була на самому початку цифра закладена 1 мільярд гривень. 1 мільярд гривень на Н-14. Чуєте? Виключно на неї. Так, на Н-14. І буквально за добу до голосування, а точніше в ніч
там перед голосуванням, ця цифра була зменшена з 1 мільярда на 300 мільйонів. Тобто, розумієте, де відщипнути, а давайте відщипнемо з Н-14. І лишили лише 300 мільйонів. Але, повірте мені, ті люди, які живуть там, а це саме люди Водяно-Лоріна і села, і Восіяцького, вони так чекали ці 11 кілометрів. Чому? Тому що у них там є колосальна локальна проблема. Це те, що вони, їх діти, взагалі жителі цих сіл, влітку не можуть там жити. Там така пилюка від тої насипі, яка там зроблена для проїжджаємості, вони не можуть просто дихати тим повітрям. І тому вони чекали ці 11 кілометрів, тому що, по-перше, це б з'єднало цих два населених пункти. А вони дуже поруч, бо я особисто там була. Абсолютно. На одному і найголовніше, це те, що по самим населеним пунктам була б дорога, по якій можна було б їздити і не дихати отою пилюкою. Тому, якщо вже складати оці всі пазли, починаючи від початку 16-го року і закінчуючи сьогодні, то я вам скажу, Н-14, на жаль, спіткає якась доля або незрозуміла така гра окремих політиків, які спочатку обіцяють, анонсують, а потім забувають про це, або якщо десь комусь чогось не вистачає, то давайте вилучимо тут. Тобто ви вважаєте, що несправедливі твердження про неефективність використання, а все це десь вище, проблема була десь вище? В мене питання, а що наші урядовці тільки проснулися з 1 вересня? Чи якщо вони бачили цю ситуацію, то вони замовчували? І це професійне недбальство, якщо не покривання чогось, да? А якщо вони цього не бачили, то чого вони цього не бачили? Чим вони займалися? Вони ж анонсують, що це пілотний проект, вони ж анонсують, що це експеримент. Тобто ми будуємо всі дороги, а на експеримент не дивимося, не контролюємо його, не перевіряємо, а на якій він стадії. Чи ніхто не знав про те, що може він буде заблокований в антимонопольному комітеті. А може сьогодні спеціально його хтось заблокував в антимонопольному комітеті, для того, щоб потім вилучити ці гроші у Миколаївщини. Тому, знаєте, я би не хотів, я надіюсь, звичайно, що ніхто не хотів, щоб так сталося, але маємо ситуацію сьогодні просту. Перше, чому люди перекрили? Тому що вони зрозуміли, те, що їм обіцяли, останнє вже не працює, цього нема, грошей нема. Вони розуміють, що 11 кілометрів тої дороги, яку їм пообіцяли, нової, її не буде, перше. Друге, вони розуміють, що вони не знають, як вони зараз будуть зимувати, проходити осінній період, зиму, і як вони там проживуть до весни. І третє, вони не розуміють, а що тепер, якщо нам анонсували, що це для нас такий важливий експеримент і пілотний проект, то що тепер? Знову все на 19-й рік? А 19-й рік це скільки буде? 100 мільйонів, 200, 300? Хто сьогодні на це може дати відповідь? Тому і вони і звертаються до голови уряду, тому що з одного боку він обіцяв, він анонсував, і якщо ви зараз змінили свої плани, то скажіть, що ви плануєте, щоб ми до цього були готові. А люди, я ще раз кажу, вони терплячі, тільки з ними треба розмовляти, їм треба пояснювати, з ними треба зустрічатися. Тому що вони, знаєте, там живуть, а що їм лишається? Їх не почули, їх не зрозуміли, вони не знають, що робити далі. Звичайно, вони йдуть на радикальні такі міри. Я зрозуміла, в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Вітаємо. У меня вопрос к гостю, ну, возможно, может, не совсем к нему, но, наверное, он должен знать. Скажите, пожалуйста, а куда смотрит наш губернатор, которого прислали из Киева? Он, по-моему, из вашей партии, и его не видно нигде. Он ждет своей окончания каденции весной этого года, да, с выборами. Потому что он обещал, я хозяин, я сделаю в Николаеве дороги, я сделаю все, и ничего не, его не видно и не слышно, и все стоит на том же месте, как он принял дороги такие ужасные, так же все и стоит. У него полномочия, почему он не может, он же присланный из Киева, почему он не может вместе с депутатами, к тому же Гройсману, потому что это подойти и все это решить вопросы. Где он вообще? Почему не решается этот вопрос? Это областной, он принял область. Он должен быть хозяином здесь, а его не видно и не слышно, и ничего не делается. Дякуємо. Прошу. Ну, багато запитань було і про дороги, і про те, де він. Скажу, що, ну, по-перше, мав би він відповідати на це запитання людям. Ну, то зрозуміло. Да? Я думаю, що це знову таки, це мої догадки, так, мої припущення, що, скоріш за все, він не розраховував на той варіант, що гроші будуть вилучені в області. Я думаю, якщо вже відверто казати, що, скоріш за все, він думав, що якщо гроші і будуть перерозподілені, да, то в рамках області на інші дороги. Тобто, скажімо так, що область не втрачає загальним, да,
гроші не вилучаються, умовно кажучи, в інші регіони, а лишаються в області, але перейдуть на інші дороги, тому що насправді інші дороги у нас сьогодні будуються. Н-11 сьогодні активно будується. Снігурівка вже добудована, у всякому разі в асфальтовому покритті. Нарешті. Тому, звичайно, я думаю, що можливо вони розраховували в адміністрації на це. Але як бачимо, відбулося так, як відбулося, і це ніяк не влаштовує нас, наприклад, як депутатський корпус. Ми не можемо мовчати, ми не можемо сидіти, тому що, розумієте, от щоб ми просто зрозуміли, сьогодні в області є свої дороги з індексом С і з індексом О, які ми прийняли на баланс. І сьогодні область фактично відповідальна за саме ці дороги. Це дороги сільські і обласні. Це ці дороги, які знаходяться між менші. Селами. Абсолютно. Вони це не траси міжнародні, не національні, не регіональні. Так. А всі дороги з індексом Т, Р, Н і М – це дороги, за які відповідає держава. Це державні дороги. Отже, фінансування з бюджету. А якщо фінансування з бюджету на капітальний ремонт чи середньопоточний, значить це постанова Кабінету міністрів. Тобто, якщо розкладати по полицям, хто за що відповідальний, то це пряма лінія сьогодні відповідальності профільного міністерства і уряду за державні дороги. Хоча я розумію запитання, я не знімаю ні в якому разі з нього відповідальність, і я думаю, що він зараз має докласти максимальних зусиль, щоб цю ситуацію виправити. Я зрозуміла. А взагалі, коли тільки були розподілені кошти, я не про пілотний проєкт Львів-Херсон, я про ті гроші, які на початку року нам Укравтодор виділив на Миколаївську область. Депутатський корпус якось контролював, чи, можливо, не надто контролював, що довелося людям виходити і перекривати дорогу? Я хочу, щоб ви зрозуміли, коли депутатський корпус контролює, то це насправді це наша ініціатива. Фактично, чи була вона цього разу? Звичайно, була. Я вам скажу, звичайно, була. І не тільки цього разу. Якщо взяти, наприклад, 17-й рік, я вам скажу, досить багато депутатів, наприклад, Олександр Бондар тримав ситуацію на Н-11. І коли там була неякісна суміш Щебенева, він виставляв пости, він писав прокуратуру в СБУ. Тобто ми як депутати реагуємо. Більш того, в 2018 році ми намагаємося максимально виїжджати на місця. От я особливо з депутатами нашими виїжджаємо на місця для того, щоб подивитися, дійсно відбувається робота. Запитати в сільського голови, ви задоволені тою якістю? Запитати в депутатів, які там проживають на тій території, чи ви задоволені? Тому що нам треба сьогодні мати і депутатський контроль, і так само нам сьогодні треба мати громадський контроль. Якщо ми поєднаємо ці зусилля з обох боків, тоді дійсно ми будемо бачити, що гроші не йдуть на вітер, а йдуть на якісний ремонт або хоча б експлуатацію. Я зрозуміла. Майже 100 мільйонів, 98 з копійками, скажімо так, мільйонів. Якщо точніше, наскільки це значні кошти, що дійсно вони зможуть виправити ситуацію на тій же трасі Н-14, хоча б ті 11 кілометрів? Взагалі, наскільки вистачило б цих 100 мільйонів? От я вам скажу просто в кілометрах. Умовно кажучи, 100 мільйонів гривень – це 8 кілометрів нової дороги. От це буквально 8 кілометрів, це якщо в асфальті. А якщо взяти, наприклад, бетонну дорогу, то 1 кілометр бетонної дороги сьогодні коштує приблизно, вартує 27 мільйонів гривень. Тобто більше, ніж у два рази. Тобто так у нас кілометр вартує близько 12 мільйонів гривень в асфальті, в бетоні 27. Зрозумійте правильно, для нас, для жителів нашої області, та неважливо, чи ви будуєте бетону, чи ви будуєте асфальтобетону. Для нас важливо, щоб у нас була дорога. І не тому, що ми цього хочемо, бо ми Миколаївщина, чи ми якісь особливі. Та тому, що ми сьогодні портова область, тому що сюди з'їжджається зерно з усієї країни, і фактично з урахуванням того, що немає доріг, жителі області не мають сполучення ні з лікарнями, ні з райцентрами. У нас ж не тільки дорога така ситуація в Н-14, просто Н-14 – це вже кричуща ситуація, тому що, розумієте, чому Н-14? От я їду сьогодні і думаю, чому там не їздять автобуси? А з точки зору фізики це неможливо, тому що кут спуску, схилу, да, і підйому в цих ямах. Фізично це вже геометрія не дозволяє цього зробити, розумієте? Тому, звичайно, я вважаю, що Н-14 сьогодні це не просто дорога і не просто проблема, це катастрофа. І я, до речі, виступаючи на сесії неодноразово, ще в минулому році, приводив приклад. Згадайте 11-й рік, яка в нас була дорога зруйнована на Одесу, між Миколаєвом і Одесою. Ви пам'ятаєте, от буквально за зиму її повністю зруйнували, і на Одесу їздили люди по узбіччю.
І згадайте тоді, Кабінет міністрів прийняв рішення, щоб виділити кошти як на надзвичайну ситуацію, виділили 230 мільйонів, і буквально за 3 місяці була побудована нова дорога до Коблево. Зараз на Одесу ви їдете, ви отримуєте задоволення. Правильно? Так. Чому сьогодні не зробити так само з М-14? Вже ми направляли і казали ми і в уряд, і зверталися до прем'єр-міністра. Ну чого, ви ж бачите, це катастрофа. Прийміть рішення про надзвичайну ситуацію, виділіть кошти, і тоді не потрібні тендери, не потрібні ці всі процедури. Надзвичайна ситуація, уряд заключає договори напряму з підрядниками, і підрядники буквально за один сезон можуть зробити 70-80 кілометрів асфальтної дороги. Нам не треба бетону, не треба тут експериментів. Зробіть асфальтну дорогу, і ми вам будемо вдячні. У нас буквально залишається одна хвилинка. Останнє запитання. Взагалі, які перспективи відремонтувати оці дві найгірші траси? Знову ж таки, Н-14 на Кропивницький і Н-11 на Дніпро цього року. Чи є такі перспективи? Прошу, одна хвилина. Цього року? Так. Цього року, звичайно, ні, тому що це досить великі масштаби. Але як би я зробив на місці сьогодні урядовців? Якщо вже вилучили кошти, перш за все, ви мали потурбуватись про людей і виділити кошти на експлуатацію, для того, щоб зробити в одному, в іншому селі, щоб люди могли проїжджати і з'єднати ці села по Н-14. І пообіцяти на слідуючий рік 1 мільярд, а може і 1,5, а може й 2, для того, щоб за 1 чи 2 роки повністю побудувати Н-14 з нуля. Оце, якби я був урядовцем, я пропонував би такий варіант. Я зрозуміла. Ну що ж, час нашої програми вже закінчився. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас і розказали вашу точку зору з цього приводу. А я нагадую, що у нас в студії був Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради. Гарного вечора, на все добре. Дякую.